Соціальна сфера – то не лише звіти, контроль та виплати. Це в першу чергу турбота про найнужденніших. Від душі та без очікування подяк. «Щедра господиня» – так назвали свою акцію працівники Вінницького територіального центру. Просто так вирішили побалувати одиноких стареньких різною смакотою, принесеною з дому. Оксана Святенко продовжить. Тетяна Канцурова завжди з нетерпінням чекає на свого соціального працівника. Жінці важко ходити, пересувається лише з ходунками. А людина з терцентру і продуктів принесе, і допоможе по господарству. Дякую, що приходять. Вони необхідні, як воздух. Я вам скажу те, що є. Що ми б робили, такі бездолені, як я. До підопічної Марія Дзісь приходить двічі на тиждень. Все необхідне купує сама, але за чітким списком Тетяни Терентіївни. Гроші бабуся повертає, але сьогодні акція – продукти у подарунок. Це варення, крупа, морковочка. Я вам потім занесу туди на кухню. Приємно, звісно, приємно. От ви принесли. Огромне спасибо. Ну, я чувствую себе неловко. Ну, что значит? Они ведь от своей семьи оторвали от себя. Они тоже работают, тоже не так уж очень обеспечены. Акцію «Щедра господиня» ініціювали самі соціальні працівники. Вирішили поділитись тим, що мають, з одинокими старенькими. Не жалко, тому що ми обслужуємо цих людей, ми бачимо, як вони живуть, в чому вони нуждаються, тому я считаю, что этот вопрос даже не стоял. Как вы видите, все откликнулись, каждый, кто что имел дома, и поприносили еще и вот внизу овощи. Закрутки уже было много, поэтому решили там круп немножко, сахара. Я принесла сахар. Таку акцію у терцентрі проводять вперше, каже директор Галина Бачинська. Проте частенько намагаються придумати щось цікаве на підтримку своїх підопічних. Основна маса наших підопічних, які обслуговуються в відділенні соціальної допомоги на дому, вони замкнуті в своїй квартирі. І тому для того, щоб показати їм, що о них пам'ятають, що їх знають, що їх не забули, ми іщемо різні методи роботи, щоб улучшити навіть настроєння людей. Зібрані продукти соцпрацівники рознесуть 12 одиноким людям, тим, хто найбільш нужденний. І потроху збиратимуть пакунки для нових сюрпризів. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».